Так. Где там ты? А вот он и ты. Короче, пацан перетрудився. Я тоже вибив. Ні, як це, стоп? Сильні нагрузки на чашечку були. Чашечку? Чашечку. Менше кафе пей. Менше кофе пей. Да. І в мене тепер треба баньку приймати, мишці розгружати. Йому теж треба приймати. Він сьогодні Е2 став, красавчик. Но все одно старається, робиться. Я не можу, бо все може плохо кончиться. Сьогодні у нас 28? Так. 28. Завтра последний день съемок, монтаж. Я до камеры не буду, то треба что-то другое придумать. А что если я так делать? Нет, стой, не уходь, не переключай, никуда не переключай. Если ты попал на мой канал, то если ты меня знаешь, то тебе смешно? Не знаю, что смешно. Короче, меня зовут Феня. Хочу рассказать суть самого видео. Я записываюсь для того, чтобы показать людям, что неважно, как твоя болезнь, если у тебя есть сила воли, хорошая такая, конкретка, с молитвами, с Богом и с постоянной борьбой с болезнью, все возможно. Не унывать. Не унывать, тільки не унывать, пожалуйста. Тільки не унывать. Багато хто дивився і знає Ігоря Войтенко. З чого він починав, ежедневні тренировки, там самі зайдете, подивитесь Ігор Войтенко, вийдіть і все буде. Кожен чоловік це практично зможе зробити, якщо в нього є хороша сила волі, якщо в нього є здоров'я і все остальне. В моєму случаї... У мене нема здоров'я. У мене нема здоров'я, як у всіх вас, і я поясню чого. Приготував куча файликів, доказательств. І на відео там скоро буде показано мої мишці, які в мене на самом деле є мишці, і мої мишці рук, ног. Короче, дивіться. По суті, по берегу. Я інвалід 3-ї групи. Ось така форма. Ча Вознесенську. От, ще така є. О, мамочка, о-хо-хо. Почерк. Почерк наших докторів. Росік. Як так можна писати? Ребята, пожалуйста, если кто-то из врачей дивится, напишите, пожалуйста, аккуратно. Сама история моей болезни. 10 год назад, зимой, я не помню какого месяца, я расскажу историю, с чего все началось. Сейчас помним, все четенько, вспомним. Все это случилось очень давно. Стоп, не стоит рассказывать мне историю своей жизни. Тебе лучше присесть. Она местами весьма трагична. Мы катались на льду, я, мои браты, еще кто-то там. И... Падаю на ноги, скользаюся і падаю сильно на копчик. У мене обнаружують там багато причин. Фішка в тому, що я на льду просто не міг встати. У мене оказалось 8 тріщин по дзвонку в хрящиках. Короче, де там тільки вони не були. Стану, що я ще після того ще катався. На следующее утро я був взагалі не я. Різко переключуся, щоб розказати повністю все. Через некоторе время, все це время, 10 год, мені лічили спину. Мені вставляли диски, це перше. Мені робили масажі. Це вторе. До операції не дійшло, слава Богу. Добираємо це. Я лежав в больниці два рази. Мене капали. Ставили якісь магніти. Непонятно, що з сумою робили. Сумою не спиною. За все це время, за ці 10 год, моя ліва рука, моя ліва нога атрофірувалась. На даний момент вона худа. Ліва нога і ліва рука. В діаметрі на 2 см нога, на 2 см рука. Вдумайтесь, рука і нога на 2 см тонше, чим права рука і нога. По суті, мишці мої, вони не можуть рости. Взагалі, до цього дійдемо. Виходить, отака проблемка в мене була, і буквально 5 місяців назад я пішов провіритись, бо то, що вже все. Уже я не міг, я не можу нормально сидіти, довго сидіти, я не можу довго ходити, я бігати взагалі не можу, я довго ходити навіть не можу. Я не можу піднімати тяжесті, я не можу підняти, наприклад, тяжесть, принести, спокійно покласти, піти до следующого і так робити. Я піднімаю тяжесть, я йду, я падаю. Я буквально, в смислі, раніше падав, в мене мишці зжимало до такої болі. Закачував спину, що я тільки не робив, мазав ноги, потім, щоб кровообращення було, що... Я просто зараз на даний момент не можу вспомнити всього того, що я на самом деле робив. Да, вже йде 3 минути відео, якщо не більше, може і 5, але краще не слухати. Ну, почалось. І тут. Я йду в больницю, бо вже все. Моя робота така, що треба сидіти постійно за комп'ютером, роботи, рисувати і все остальне.
Пішов я в больницю провіритись, на одеську лікарню, і мені попався дуже хороший врач, який реально послав Бог. Просто зараз думайтеся, зараз я розкажу, і поймете чого. Получається, цей врач, Вінька, давай, каже, провір теж і мозок. Я думаю, зачем? Зачем мені мозок провіряти? Каже, провірити мозок. І я кажу їй, зачем? Зачем мені мозок провіряти? Я не розумію. Каже, провір. Хорошо. Приїжджаю я туди, виходить. Сама, телефон, карточки, ключи, ремень, ремень, есть, ремень, снимайте, оставьте. Ну да. Окей. Пойдем. Скоро вернем. Где манюня? Где манюня? Нет. А манюня можно, он тем более. Там звуки шикарні, что мне сказали, я опишусь после. Делаю томографию спины, мозга, всего. И тут, получается, я выходю, просто сидю. Женщина до мене підходить и каже, слухай, а ты в курсе, у тебя там и назвали якусь там причину? И я такий, що? Короче, налякала мене. Каже, це не рак, не бійся, там, на-на-на. Я такий трошки, в смысле, не бояться, вы мне такі вещи говорите. И каже, що укол якийсь ставить, там очень серйозний треба, и все остальне. И я такий, да. Я мене напомню. Фішка в тому, що я беру всі ці документи, їду до вірної, даю її, вона дивиться. Начинаю я трошки так дивиться на мене, типу, ого. Направлення ділить на больницю. Я їду в больницю, лягаю на 10 років. І во вторий чи третій день я ділаю повторно томографію. Маю магнітну резонансну томографію мозку. Зараз я вам прочитаю. Зараз прочитаю заключення. Ого, тут слово. МРТ картина ногочагового пораження головного мозку. З учетом критеріїв дисемінації в пространстві соответствують теміалінізуючому процесу розсіяного склерозу. Які виводи? Ребята, все це время мені втирали, що маю проблеми зі спиною. Да, вони були ізначально, але коли почали лічити, кожен по-своєму, давай так, а може так, а давай так, потім так, і сяк, вийшло так. Я не знаю, яким способом, але по суті, люди довго не живуть з такою болезнью. Чим я це все записую? Включаюся, пішло обострення на мозг, як сказали. Що неправильне лічення було і все. На самих снімках, я фотографії оставлю, на самих снімках, видно, що в мене мозок скривлений, лівий час мозку скривлений. Мені сказали, що мені невозможно встановити мої мишці. Повністю. Нереально. В самій больниці я тренувався. Я надіюся, відео знайду, бо те, що це відео должно бути на моєму каналі, воно должно бути саме перше, щоб люди були в курсі, що на цьому каналі робиться. Так от, сама суть. Мені врач сказав чітко і ясно. Без всяких. Нет. Все, тренера забудь. Тепер ти будеш кожні півгоди лягати в больницю, бо то що треба. Бо то що, якщо ти не будеш прокапуватися і так далі, ти просто умреш. У тебе виходить, ну, склероз, ребята. Склероз. Це серйозна штука. Так от, зачем я це записую? Я прийняв для себе, що я буду займатися спортом через місяць. Да уж, це було сильно. Все це время я качаю мишці, вони не качаються, поки діагноз не дали. Я почав питатися нормально, щоб встановлювати свої мишці. І от наступив той день, коли я почав бігати. Морда. Щас 5 часов. Бігать будем? Будем, да? Точно? Хорошо, побігав. Побіжали. Наступив той день, коли я почав бігати. Вначалі я пробігав просто... скажіть мені... Провулок в себе. Там, я не знаю, метрів 100, може менше. Спочатку я добігав до першого дому, потім до второго, назад йшов пішки, до третього, і так неділями за неділями. І все, я навчився бігати туди і назад. І тут мене трошки дьорнуло. Ну я прийшов. Да, якось скучно в 5 утра бігати самому. Я пробіг круг, неужелі. А сказали, що не зможу. Не зможу накачати мишці, не зможу то все зв'язати в мозку. Ну до цього ми вернемося, що... Ну, типу, ви сказали, мені нельзя бігати. Ну, не то, що нельзя. Можна сказати спортом займатися, типу там розминки робити, а встановлювати мишці це вже програшний варіант, вже нічого не вийде. І тут я бігаю провулок. Як? Може я не прав, може реально мишці якось встановлюються, може якісь продукти їй той, що допомагає, або я просто молився, я без поняття. Ну якось воно допомагає, якось Бог поміг. Ну тепер вже все, тренувачки поповнюють. Кожне утро подіймо 5-17. 6 відкривається стадіон, стадіон 6,
моим лучшим другом. И вот так мотивируйте. Мотивация якось іде лучше, потому что ты стоишь утром, даже на тренировку знаешь, что ты не один, что Димон прийде сейчас, или ты опаздываешь, Димон уже не знает, что я прийду. И так мы друг друга подталкиваем и начинаем тренироваться. Ребята, я уже круг бегаю. Я уже бегаю целый круг. Як? Як объяснить людям, что если у них, я не знаю, проблемы там со сколиозом и отмазкиваются, все идут? Это все в голове реально. Я постоянно отмазывался, я постоянно говорю, типа, кошмар. Ты шо жесть, ты ж... Встаю в 5 утра, чтобы никто не бачил мою корягу беготню. Сейчас постараюсь пробегти, примерно показать, як я вообще бегаю. Сейчас мене прокапують, в мене появляється енергія, там, не знаю, раз в полгода. Мені це трошки допомагає, я согласен. Плюс лікарство і уколи. Болюче, не важно. Сейчас я занимаюсь и понимаю, что ёй, реально все зависит от того, что у тебя в голове делается. Если ты плевал на эту болезнь, то чего бы нет? Чтобы не показать это свету. Чего бы реально не показать это? Да, мне сложно. У меня сейчас, как вам объяснить, когда я підтягуюсь, я чувствую полностью крепатуру, там, например, на правой руке, на правой ноге. Но я не чувствую такой, знаете, силы, как обычно раньше, как я занимался, там, в артеке ездил, там. Благодаря спорту и все таке. Я раньше занимался, и крепатуру. Тренировался, я чувствую еще везде. Я чувствую сейчас только в правой руке и ноге. Дуже-дуже редко в мене раньше появлялися боли. Крепатура якась или усталость там. Ну, не усталость, а такая. Я чувствую, что мышцы растут, это очень редко. Ты чувствуешь, когда ты один месяц потренировался, каждый день там делал на брюсах подходики по 5 раз, на максимум потом на 3-й подход по 6 раз. Что я вам скажу, ребята, ничего не поменялось. Практически ничего. Кровообращение у мене слабше йде із-за цієї болезні. Я мерзну, я літом можу мерзнути. У мене періодично міняється годами, я так поняв. То ліва нога мерзне і права рука, то і ліва мерзне, рука, нога. Тепер у мене наоборот. Мерзне права рука, права нога. І я не знаю, як це робити. Я не знаю, що Бог готовий для мене, але я просто скажу, що я не здамся. Я устав. Як вам об'яснити, 24 роки пацан, який не може піднімати тяжесті. Я не в состоянні делай что-то важкое вообще. Я не останавливаюсь. Все. Делай то, что делают обычные люди. Не, просто не обращайте на внимание на эту болезнь. Болезнь серьезно. Кто-то до 30 не доживает. Кто-то до 80 доживает. А я скажу, живи, мій Бог, и добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Вінні. Я Христианин. У меня такая болезнь. Да? Я ее переборю. С Божьей помощью. Ну, началось.